ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Зрізане гілля після омолодження дерев у Хмельницькому використовують для опалення теплиць, розповідає майстер комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою Хмельницької міської ради Леонід Муляр. За його словами, у теплицях вирощують пагони дерев, які найближчим часом висаджуватимуть на певних ділянках міста Хмельницького. Деревину, ту, що ми зрізаємо, частково цю щепу, ми використовуємо для опалення адмінприміщення і теплиці, в яких ми в теплицях вирощуємо розсаду для подальшого висадки на місто. А дрова використовуємо також і дрова, а також і продаємо населенню. Підсадку дерев ми от зараз буквально невеликим періодом будемо проводити підсадку. Зараз поки дерева знаходяться в стані спокою, тому то, зараз проводиться тільки начнеться сукорух. Тоді вже дерева ми омоложувати, підрізати не будемо. Тільки на протязі літа, коли вегетаційний період, ми проводимо тільки санітарну обрізку. Леонід Муляр додає, молоді пагони висаджуватимуть на вулиці Курчатова після омолодження там дерев. Нагадаю, до 22 лютого, включно з 8 до 17 години, на провулку Пилипчука, що в обласному центрі, обмежили рух транспорту через омолодження дерев. Обрізку дерев проводитимуть на ділянці від вулиці Проскурівської до вулиці Шевченка, у зв'язку з чим рух транспорту на зазначеному відрізку тимчасово призупинять. У свій вихідний день, понеділок 25 лютого, сервісний центр МВС міста Хмельницького працюватиме. Про це повідомила прес-секретарка територіального сервісного центру МВС Людмила Лужняк. Нагадаю, 22 лютого закінчується період, коли власникам «Євроблях» надавалася знижка на акциз 50%. Після 24 травня завершать перехідний період. Тоді порушників штрафуватимуть. Конфіскували собаку та наклали штраф у розмірі 51 гривня хмельничанці, котра не дотрималась правил утримання домашніх тварин. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Собака покусала перехожого, після чого чоловік звернувся за допомогою до медиків. Про це повідомила прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Каже, у минулому році Хмельницький міськрайонний суд розглянув 12 аналогічних справ. Цього року таке порушення зафіксували вперше. Провадження Хмельницького міськрайонного суду дійсно перебувала справа відносно мешканки міста Хмельницького, яка допустила безконтрольний вихід домашнього улюбленця, а саме німецької вівчарки, поза межі господарства, яке було відповідним чином огорожено. В результаті цього тварина покусала перехожого. Судом було визнано мешканку міста Хмельницького винною у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною 2 статті 154 Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме це порушення правил утримання тварин та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу та конфісковану тварину. Банери «Критичний дизайн» з такою назвою відбувся виставковий дослідницький арт-проект у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сьогодні херсонський художник Семен Храмцов представив роботи, які концентрують увагу на проблемах графічного середовища повсякденності України. Про це повідомила завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Марія Фролова. Відбудеться відкриття дослідницького арт-проекту «Банери критичний дизайн» херсонського художника, дизайнера Семена Храмцова, що працює у різних практиках та видах сучасного мистецтва. Даний проект передбачає аналіз рефлексій дизайнерів на сучасний дизайн і зовнішню рекламу загалом. До експозиції увійде серія банерів, у яких сконцентровані усі штампи і стереотипи, які розкривають проблеми естетичного і етичного характеру. У Хмельницькому триває футбольний турнір «Кубок міського голови», в якому беруть участь 8 команд. 3 клуби професіональної футбольної ліги та 5 аматорських. Сьогодні в 11-й годині зустрічалися юнацька команда «Поділля» Хмельницького зі Случем Старокостянтинова. Які підсумки гри – дивіться далі. На полі у білій формі гравці Хмельницького Поділля, яким до 19 років. Суперники – команда «Случ» Старокостянтинова, її гравці в синій формі. Уже в першому таймі і ті, і інші мали шанс відкрити рахунок, каже президент Хмельницького клубу Поділля Євген Бейдерман. Та до кінця першої частини матчу цього не сталося. Була слабка реалізація в нас. Зараз в команді відбуваються збори. Команда має велике навантаження, дворазові тренування, тому удар не такий чіткий, не такий концентрований.
За словами віце-президента клубу «Поділля», перший у Хмельницькому футбольний турнір Кубок міського голови влаштували у міжсезоння, щоб клуби мали ще одну можливість потренуватися. А для юнаків, каже Костянтин Побережний, досвід спарингів із дорослими гравцями корисний. Позитивний досвід нам дадуть всі команди, наші суперники. Головними фаворитами цього турніру є «Агробізнес», звісно, команда, яка грає в першій лізі. Вони вже грали з «Агробізнесом», хлопчики закінчили цю гру з рахунком 0-2, програли, але з такою досвідченою командою, з професіоналами такими, це прекрасний результат для них. Вони відчули, це навіть добре, тому що вони трошки взлітають, юні футболісти, і вже починають думати, що вони багато чого вміють. І тут їм досвідчені футболісти показали, що їм є ще куди рости, над чим працювати і чим займатися. До кінця матчу рахунок залишився незмінним – нічия 0-0. Президент Хмельницького клубу «Поділля» каже, так юнаки набувають змагальної практики. Це дуже хороше для зборів спарінги. Це дуже хороші для зборів спаринги. Спаринги з дорослими чоловіками, які здобували Кубок області. Були якось чемпіонами області, тому для наших хлопців це гарний досвід. Головний тренер Старокостянтинівського Случа Ігор Шишкін повідомив, сьогодні на полі було більше молодих гравців, яких переглядали перед початком сезону. У нас йде комплектація команди, підготовка до початку сезону. І завдяки цьому турніру ми переглядаємо, маємо можливість переглянути всіх футболістів. Так, залучаємо молодих футболістів 2001 року, 2002 року народження. У нас є ще час, є ще три гри. Звичайно, є хороші моменти, які радують. Зустріч у Кубку мера продовжиться ще на цьому тижні. У суботу, 23 лютого, в 13-й зустрінеться Нива в Вінниці зі Старокостянтинівським Случем. О 16-й «Агробізнес» Волочиська гратиме з Малинськом Рівненської області. Триватиме турнір до початку березня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр». Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!